В Миколаївській області у громаді, яка була під окупацією в 22-му році, діти досі не можуть нормально навчатися. Чому? Тому що укриття, яке мало бути зроблено ще декілька років тому, досі будується. Будується одним і тим же підрядником, кошторис перевалює за 60 мільйонів гривень. При цьому здається, що місцеві адміністрації дивляться на це все дуже спокійно. Про те, що відбувається в Миколаївській області, ми сьогодні обговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня. Доброго. Друзі, не забувайте ставити вподобайки, коментувати наші відео і їх розповсюджувати серед своїх друзів та знайомих. А ми розпочинаємо. Денис, розкажи, будь ласка, Снігурівка, Миколаївська область, що там відбувається? Дивись, в нас є проблема з бомбосховищем по всій країні, тобто це черговий кейс, в якому ми показуємо, як йде корупція, як вона впливає на статки певних посадовців і як це впливає на громадян. Тобто ми багато разів казали, що Євросоюз виділив певну кількість коштів для того, щоб допомогти Україні, в тому числі частину коштів по Ukraine Facility направили на будівництво бомбосховищ. І формально за це має контроль держави відбуватися. І ось в 2024 році проводить веселий тендер на 50 мільйонів, що треба бомбосховища, мають закінчитися дуже швидко, біля року, трошки більше. А далі починається, як завжди, містика. Тобто через певний час вони кажуть, а ось ми думаємо, що треба додаткові кошти. І починається ось ця гра в законодавчу рамку, щоб той же підрядник, який починав проєкт, це фірма Ніфман, щоб вона виконувала і другу частину. Маніпуляції, типу, ми ось тут робимо новий договір, а потім знижуємо старий і так далі. Це стандартна маніпуляція, яку вживають. Тобто в результаті сума зростає десь до 62 мільйонів. Пофіг, що йде одночасно два договори, ніхто на це не зважає і так далі. Тобто, але ми маємо розуміти, що тут навіть в першому договорі були завищені ціни. Тобто людям було мало, треба трошечки ще. І те, що я казав, що формат та простий. Єврокомісія виділяє певну суму коштів загалом на Україну. І їх можна перерозподіляти. І ось в 2025 році вони звертаються і кажуть, а нам не вистачає коштів. Давайте ви нам 12 мільйончиків докинете. Тобто мало буде співфінансування більше, а вони кажуть, не вистачає. Ми дивимося бюджет ось цієї Снігурівської громади і бачимо, що в них перевиконання, здається, приблизно на 40 мільйонів в 2025 році. Тобто, а вони пишуть лист на обласну адміністрацію, і обласна адміністрація посилає догори, що в них там є проблемки, що там не урожай і так далі. А звідки тоді додаткові кошти в бюджеті, яких не було з самого початку, якщо я правильно читаю бюджет? Ну, можливо, ми, звичайно, щось знову наплутали. І, як я зрозумів їхню позицію, ну, якщо можна попросити, чому б ні? Ні, ну це гарна позиція, що якщо можна попросити, чому б ні. Але питання в тому, чому так довго робиться це все і чому збільшується бюджет цього заходу, скажімо так, цього будівництва. Да, тобто влітку вони просять додаткові кошти, мають закінчити на вересень 25-го, на кінець вересня. Ну, як ми розуміємо, вересень приходить, нічого немає. І тільки продовжують договір до кінця року. Збирають нараду. Там забудовник каже, пацани, до кінця року 25-го точно зроблю. Точно зроблю. Ну, все буде окей. Кінець 25-го, за день до кінця здачі, він каже, треба ще продовжити на 9 місяців. Причина? Нібито через ТЦК вони не можуть будувати. І в них будує 5 людей замість 35, якщо ми бачимо їхні документи, їхню аргументацію. Місцева влада їх все влаштовує. Просто нахабність. Тобто, коли ми кажемо про нахабність, я просто поясню декілька прикладів завищення цін. Ми захотіли отримати акти виконаних робіт, щоб порівняти. Вони не хотіли нам їх давати. Довелося йти в суд,
через суд їх отримувати. Тобто це позиція ось цих князьків місцевих. Якщо не помиляюсь, ми перевірили завищення десь 40-50% в залежності від позицій. Тобто ми бачили спокійне завищення на 3-4 мільйони. Це саме по актам, це маленька частина з того, що ми перевірили. Ну, ось просто декілька прикладів ось позицій. Тобто пісок 1080 гривень. Тобто, ну, я бачу по Україні пісок там в 2 рази, в 3 рази дешевше, приблизно. Тобто шафи для одягу 10,3 тисячі гривень. Ринок десь 6,5. Електрообладнання це там автомати звичайні. Тобто в них вони більше 2 тисяч гривень. Епіцентр заходиш 1400. Ну, мабуть, дорога доставка. Ми ж розуміємо. Так, ну, по серії позицій, я ж кажу, там величенька серія позицій. Тобто ніхто нічого не бачить. Аудитори приходять, знаходять маленькі порушення і там кажуть, ну треба когось трошечки покарати. Але поки що активних дій немає. А скажи, ну, про активні дії. Ти вже сказав, що ну, підрядник він там затягує роботи, в нього є якісь там свої якісь, ну, пояснення постійно, да, чому це відбувається, але ж є контракт. Да? Є місцева адміністрація військова, там здається, да? Там в цій Снігурівці, тобто хто підписував цей контракт. А що вони кажуть, що вони роблять взагалі? Вони якось ну, реагують, не знаю, штрафи якісь, ну як це взагалі відбувається? Чи їм типу, вони просто ну, продлілі, і так ще можна до 30-го року робити. Дивись, те, що я казав, тобто логіка наступна. Якщо в тебе є договір, то є штрафні санкції. Інакше навіщо тобі договір? Якщо посадовець просто так продовжує, не вводячи штрафні санкції, значить його все влаштовує. А коли, я кажу, вони мали здати в вересні, а тільки в наступному місяці почали збирати нараду. А що там відбувається? Перше продовження, окей. Зараз друге продовження відбулося. Тобто вони на кінець 25-го не здали. І в якому там стані не зрозуміло. Тобто, якщо порівнювати подібні об'єкти, то інші об'єкти будувалися якісніше в інших куточках України і швидше. Ну так, тим більше, наскільки я розумію, це укриття не з нуля, а це укриття, ну якби воно вже це якби підвал школи, да, якийсь там, ну це вже якесь приміщення, яке є. Тобто його просто треба ну, якби реконструювати, зробити вже повноцінним укриттям. Коли ми кажемо про відповідальність, якщо подивитися по цій фірмі Ніфман, то бачимо певні корупційні справи ще до того були. Тобто їх все влаштовує. І вони ось таким підрядникам їх зривають терміни. Я не знаю, він добудує в 26-му чи не добудує, чи скаже нову причину, чому ні. Тобто зона контролю, умовно кажучи, замовник, це ось це управління. Далі керівництво військової адміністрації районної. Далі обласна, далі Міністерство освіти і Мінекономіки, які відповідають за це і мають якось вживати. А вони всі розповідають, що ну, не вони, хтось інший. Хтось інший це має робити. Тобто, ну, для розуміння, частину бомбосховищ з нуля будували за 1 рік. А тут хлопці не можуть перевести до ладу те, що є, нормальні стіни, все інше перевести до ладу, там додаткові укріплення зверху і в інших місцях зробити. Тобто, і це все зі зростанням ціни. Тобто, якось так. Скажи, а Миколаївська ОВА на чолі з Віталієм Кімом, вони якусь у них є якась їх реакція на це? Щось писав в Ромконтролі, я не знаю, ну взагалі, чи вони самі якось реагують? Коли до них звернулася оця Снігурівська військова адміністрація, вони послали листа до міністерства, що треба додати коштів. Тобто не перевіряючи, що там у них перевиконання бюджету і так далі. Тобто формально по військовій структурі адміністрації вони мають підпорядковуватися напряму обласній військовій адміністрації. І теоретично мають, мабуть, щось робити. Але вони вважають, що за ці гроші ніхто відповідальність не несе. На міністерство, то ще кажу, вони просто пересилають листи, ось ми посилаємо до них лист, що там у вас є проблемка. Ми бачимо там, що не будуються, зриваються терміни, є завищення. Вони кажуть, це не до нас. У нас просто є ось робоча група по прозорості підзвітності, але вона якось це не бачить. Ну, не бачить, ну, не до того, скажімо так. І ось перевіряти щось, ну, мабуть, ні. Ну, як ми можемо щось перевіряти? Міністерство
так само. Ну, типу, ти їм повідомляєш, що тут якось щось відбувається, вони кажуть, ми в наступному році щось зробимо, більш суворо будемо дивитися. Зараз будемо просити фотозвіти раз на місяць. А до того, мабуть, не потрібно було. Ну, просто для порівняння зараз можна сказати ось цих людей. Веселих, щасливих і так далі. Ну, давай скажемо про цих людей. Ось. Микола Причук, здається, він підписував ось цей договір і має безпосередньо контролювати. Він якось дивним чином також є депутатом ще. Ну, дивні збіги. І ось, якщо дивитися його декларацію, 22 рік. Немає заощаджень, доходу 100 тисяч, купує Nissan Qashqai. На ринку бачимо десь 400-500 тисяч гривень, але якось повезло. Ну, як всім. Нормально. Прокоментувати не може. Звідки взялися гроші? Та хто його знає. Ну, всі ж так купують. Ну, це для прикладу. Або там ось цей Іван Кухта, в нього 5 авто. Всі занижені. Іван Кухта – це голова адміністрації Снігурівської, Військової адміністрації. Тобто він теж депутат. Теж депутат. Вже 10 років депутат. Обласної ради чи якої там? Да, обласної ради. Ага. Обласної ради. Депутат. 5 авто, всі занижені в ціні. Тобто там Peugeot 5008 значно нижче ринку. Це серія, ось зараз на екрані будуть серія інших автівок. Там всі вони купуються там 100-200 тисяч, а вони якось, ми дивимося ринок, вони всі значно дорожчі. Ну, ось, наприклад, Opel Insignia, він каже 166 тисяч. Ну, ми бачимо якось 2,5 рази дорожче, 400-500 тисяч. Ну, можливо, щось ми не так бачимо. Якщо порахувати всі автівки, то там десь в нього це біля півмільйона. Ринок більше мільйона, ближче до 1,5, скажімо так. Ну, якось ось так ось в нього виходить, і при цьому він зараз продає якусь автівку, якось вона значно дорожче в рази. Мабуть, він їх там ремонтує, тюнінги робить і так далі. Тобто в 25-му році, дивимося декларацію, він посадовець. Голова військової адміністрації отримав кошти від ТОВ «Київтранс». Як так він не порушує законодавство, це робить? Я не знаю. Він там ще значиться керівником, тобто по вихідним. Тобто він працює і в приватній конторі, і якби головою. Можливо. Треба його питати, він поки що коментарів не хоче давати. Це ж, наскільки я знаю, незаконна історія, так не можна робити. Ну там ще є ТОВ «Юг Тір-сервіс», там співвласник компанії батько його і так далі. Ну, ми ж все це дивні збіги. Тобто, ось те, що я казав, автівку, ось всі вони там 100-200 тисяч, але якусь автівку він ось 24.01 продав за 370 тисяч. Мабуть, коли продає, то тоді каже реальну ціну, а коли купує, може не вистачати. Тобто і він, ну ось аспекти по забудовнику, який не виконує, який розповідає, що є постійні проблеми, він штрафні санкції не вводить. Ну, мабуть, тому що хоче 6-ту автівку. Може не хоче, не знаю. Але так легше буде. Тому аспект, до чого ми це показуємо, що коли в громадах у нас йде розпил ось цих європейських грошей, значить в інших громадах просто не збудують додаткові бомбосховища. І коли ось ці фірми будують роками і збільшують ціни, то це для них зручно, тому що вони постійно будуть щось робити, але страждати буде населення, тому що ніхто не буде ходити в школу, коли там падають кави. Ну, будемо реалістами. І ніхто не привезе в таке містечко своїх дітей. Я в це не вірю. І тому варіант, якщо вони будуть так швидко будувати, то в нас вийде ситуація, що там ніхто не буде навчатися. І ось ці казки, що там можна буде з сусідніх сіл звозити і так далі. Ну, будемо сподіватися, але пряма відповідальність тут, в тому числі і на міністрів освіти. Тому що вони мають контролювати аспекти, як проходять всі ітерації. І
вкладаються в терміни чи не вкладаються, і вживають заходи, чи не вживають. Тому що тут у нас, те, що я кажу, системна безвідповідальність. Якщо був неправильний початковий проект, то значить додатковий проект, коли збільшували суму, мав робити інший проектант, тому що перший якось накосячив. А коли не вкладається в терміни, то треба вживати штрафні санкції або якісь дії. Тому що коли ти перший раз продовжив, він нічого не відчув. Ти продовжив другий раз, а яка гарантія, що третього разу не буде? В мене немає. Немає гарантії, так. Да. Тому ми будемо підсвічувати такі кейси, щоб об'єкти, необхідні для безпеки людей, добудовувалися швидше і за менші кошти. І підсвічувати тих, хто робить оборудку на цьому або не вживає заходів. Сподіваємося, з кожним місяцем таких кейсів буде менше. Так, будемо дійсно на це сподіватися, і це зазвичай відбувається завдяки вам, друзі, тому що ваше розповсюдження і розголос таких кейсів – це в нашій країні те, що дійсно допомагає, тому не забувайте це робити. Дякуємо, що дивитесь, дякуємо, що розповсюджуєте, дякуємо, що підписуєтесь на наш канал. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, до речі. І до наступних зустрічей, до побачення. До побачення.